Територіальне управління Служби судової охорони у Черкаській області оголошує конкурс на заміщення вакантних посад. Провідний спеціаліст медичної служби, контролер другої категорії в місті Сміла, контролер другої категорії в СМТ Катеринопіль і контролер у місто Монастирище. Служба пропонує стабільне щомісячне матеріальне забезпечення, повний соціальний пакет, речове забезпечення, професійне навчання, кар'єрне зростання. Прийом документів здійснюється з 9 години 2 серпня до 10 години 14 серпня на електронну адресу, яку ви бачите на своїх екранах, та в приміщенні за адресою місто Черкаси, бульвар Шевченка, 245, територіальне управління Служби судової охорони у Черкаській області. Конкурс буде проведено 16 серпня о 9 годині. За детальну інформацію про порядок працевлаштування звертатися до відділу по роботі з персоналом територіального управління Служби судової охорони у Черкаській області за телефоном 099 133 86 30.